серпня у приміщенні Смілянської дитячої книгозбірні відбулася зустріч з давнім другом, волонтеркою зі Штатів Сенді Бекінгем. На зустріч з юними читачами Сміли вона завітала разом з учителем української мови Анною Фартушною, яка, власне, і допомагала дітям здолати мовний бар'єр і отримати задоволення від спілкування з іноземною гостею. I come from a library. I'm actually not a librarian, but I work in a library as a human resources coordinator. Я приїхала зі Штатів, я працюю в бібліотеці, я не бібліотекар, але працюю в відділі кадрів. And we just have, I come here in a ministry with our sister church here, a Christian ministry, and I have, this is trip 28 for me. Я приїжджаю сюди в Україну через те, що в нас є зібрання така і місія з церквою, яка в Смілі тут, і також це моя подорож номер 28. And ever since I've worked in that library, I've had a love for libraries and have now gotten a relationship with Julia, the children's library, and the adult library here. І з того часу, як я працюю в бібліотеці, в мене така велика любов до бібліотеки, і я подружилася з Юлією. So we're going to read a story, decorate some cookies. Отже, ми почитаємо книжечку, продекоруємо декілька печива. Make a craft, a little cup they're going to color. Також зробимо поробку, вони будуть розмальовувати чашечки. And most of my ideas when I come here are either from Anya, who's a teacher in Kiev. І більшість ідей, які ми тут проводимо, вони взяті від Ані, яка вчитель в Києві. Or the librarian in my Cambridge library is very good at coming up with programs. Або бібліотекарша, яка в мене в Кембриджі там, вона теж дає ідеї. So, I love being here. Мені дуже подобається бути тут. Протягом цього року ми з вами спілкувалися з Сенді через програму Zoom. Ви виконували завданечка, які давала колега Сенді, створювали ляльки, які полетіли літаком в США. І вони будуть там в бібліотеці, і, можливо, колись нам розкажуть, як там дітки читають, читає гарно, як у нас. А сьогодні ви маєте чудову нагоду створити власними ручками за підтримки Сенді і Ані чудові поробки, які, я впевнена, будуть вам нагадувати про цей день, про чудову людину, яка кожного літа до нас приїжджає. І, звичайно, дуже б хотілося, щоб, мабуть, більше смілян були так само любили наше місто, як любить Сенді. Цього дня гості зі Штатів познайомили юних смілян зі штатом Міннесота. Площею він майже як третина України. Діти дізналися, що на території Міннесоти понад 10 тисяч озер. Також із захопленням сприйняли новину, що в Міннесоті народився Френк Марс, що винайшов такі відомі цукерки, як Марс, Снікерс, Мілкі Вей тощо. Цікавою була розповідь про визначні місця, якими славиться Міннесота. Оскільки зустріч відбувалася в храмі книг, то не обійшлося і без читання. Разом друзі читали розповідь англійською про кукі монстрика під назвою «Відлік печива». Залюбки дітлахи згодилися на пропозицію закордонної гості декорувати печиво різнокольоровим кремом та яскравими присипками. Хлопчики та дівчатки із захопленням звичайне печиво перетворили на смайлики, пропорції, сердечка. Кожен експериментував з кольорами і втілював власні ідеї. Я обрав прапор України, квіточку, ще одну квіточку, тільки рожеву синім, смайлик і печиво з надписью «I love you». На українській «Я люблю тебе». Я вибрала малюнки сердечко, колечко з блискітками і Пасха. Я декорувала квіткою, смайликом, це планета, а це я хотіла просто посипками всіма посипати. Тут я хотіла зробити двохцвітний колір, але він в мене змішався, а тут смайлик був. І ось тут теж так зробила. А тут ще поки не знаю, що зроблю. Стали сидіти осторонь дорослі, вони також залюбки долучились до роботи. Юлія Вікторівна запропонувала взяти участь у проєкті, приготувати ляльку і надіслати її в Америку. Тому я запропонувала Івану, бо це мій учень. Ну, а Віталік, брат, він теж почув і сьогодні приїхав. А 2 роки тому я була своєю донькою, тому із захопленням навіть я залишилась, щоб побачити Сенді. Позитиву додав і іграшковий орангутанг, що Сенді витарвала в дитячій бібліотеці. Діти також отримали чимало подарунків від Сенді, а також
Також домовилися створити інженерні шедеври з маршмеллоу за допомогою звичайних дерев'яних зубочисток. Бібліотеки є інформаційно-освітніми, культурно-дозвільними центрами. В наш час вони ще стали комунікаційними центрами громади, тобто центрами спілкування. І центральна дитяча бібліотека, як і інші бібліотеки, приділяє велику основну функцію, свою виконує, це пропаганда літератури серед юних мешканців нашого міста і наших юних читайників, як любили наші казати бібліотекарі. Виконуючи основну свою функцію, ми постійно проводимо масові соціокультурні заходи, які є великою часткою в роботі бібліотеки. Ці заходи присвячені національно-патріотичному вихованню, пропаганді здорового способу життя, екологічній освіті, зустрічі з видатними і великими видатними людьми Черкащини і Сміли. І великою популярністю користуються майстер-класи. От і сьогодні у нас відбулася така зустріч, довгоочікувана зустріч з нашою колегою, з нашим волонтером, з нашим другом бібліотеки, яку вже ми вже знаємо протягом, мабуть, 4 років, бо це вже третє спілкування у нас живе. Діти довгоочікувана ця зустріч була в зв'язку з карантином минулого року. Не відбулася вона, була тільки в онлайн-форматі, в Зумі проводили цю зустріч. І на цій зустрічі діти спілкуються живою англійською мовою. Це дає можливість удосконалювати свої знання, які вони добувають в школу, і зближує такі цих дітей між собою. Вони активні, вони дієві, вони, бачите їхні очі в захваті від цих. Позитивних емоцій, які американська гостя подарувала смілянським дітлахам, вистачить не на один день і навіть не на один тиждень. Про зустріч з американською гостею дітям нагадуватимуть подарунки та фото світлини. Та головне, що вона зміцнила фундамент дружби представників різних міст і навіть різних країн, нехай розділених і океаном.